загуглити в інтернеті масаж Луцьк і вибрати там першого, хто потрапив в стрічці. Ну це таке собі, знаєте, турбують насправді, хворіють так внутрішні органи, а симптоматика відгукується нашому тілі. Як шкода, що раніше я не наважилася, так що не спланувала, не було нагоди і так далі, бо вони розуміють, наскільки це не тільки приємно, а й корисно. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Сьогодні спілкуємося про таке звичне для багатьох питання, коли щось турбує у спині. Який щебіль чи дискомфорт, який зазвичай ми один одному рекомендуємо спробувати зняти саме масажем. Який масаж варто підібрати і до якого спеціаліста саме варто підійти? Мені сьогодні розповість Тетяна Кобак, масажистка, яка просто зараз у студії. Вітаю вас, пані Тетяно! Доброго дня! Власне, напевно, перше питання – це те, хто має право робити масаж. Тому що можна попросити когось із близьких просто щось там поводити по спині. Це може бути людина, яка пройшла якісь умовні курси, але водночас це може бути і, наприклад, фізіотерапевт, який є повноцінним лікарем. Що ви скажете? Однозначно, сьогодні, в принципі, зрештою, в нашому місті спеціалістів, які надають послуги масажу, є доволі багато, так? Освіта в них може бути цілком різна, тому що багато хто вагається, чи майстер масажу завжди в обов'язковому порядку повинен мати медичну освіту. Тут є ряд вимог, які передбачені законодавством нашої країни, і які, власне, говорять про те, що майстер, якщо він надає послуги лікувального масажу, майстер-масажист, він однозначно має мати відповідну медичну освіту. Так? Якщо майстер надає послуги профілактичного масажу або такі доволі класичні техніки косметичного характеру, так? Тобто той самий косметичний масаж обличчя, профілактичний масаж спини, там комірцевої зони, загальний масаж тіла, гігієнічний масаж, то тут масажна освіта однозначно має бути, кваліфікація майстра в першу чергу, але медична освіта не є обов'язковою. Але варто зазначити, що в будь-якому випадку майстер повинен мати базову ґрунтовну освіту. Тобто він має закінчити доволі повноцінні курси масажу, так він має розбиратися в питаннях анатомії, фізіології, він має знати покази до проведення даної процедури, протипокази, він має розуміти масажний вплив, який він буде здійснювати даному пацієнтові чи клієнтові, назвемо його так, на його організм, які, власне, можуть мати впливи і наслідки. Тобто він має бути доволі компетентний однозначно в цих питаннях. І, власне, особисто я, як майстер масажу, я також користуюся послугами масажу наших місцевих майстрів. І важливо розуміти те, що я рахую, кожен потенційний клієнт повинен ще самостійно, свідомо нести свій вибір, так? Так, нести відповідальність за свій вибір. Тобто просто загуглити в інтернеті масаж Луцьк і вибрати там першого, хто потрапив в стрічці, ну це таке собі, знаєте. Мені здається важливо звертати увагу на рекомендації однозначно. Кожен має право поцікавитися, запитати, яка, власне, освіта в даного спеціаліста, так, якими видами масажу він володіє. Однозначно має бути попередня бесіда із клієнтом при першій зустрічі. Тим паче, якщо раніше клієнт не мав масажного досвіду, тобто майстер зобов'язаний йому пояснити про всі елементи проведення процедури, про можливі наслідки, пояснити, можливо, самопочуття або ж якісь такі незначні негативні моменти, тому що вони також можуть бути. Клієнт має бути поінформований повноцінно в даному питанні, щоб він був заспокоєний, так, щоб він отримав максимальне задоволення, відповідно, хороший результат. Ось, власне, ви вже сказали про те, що якщо потрапити не до компетентного масажиста, то можна, власне, собі нашкодити. Що це може бути? От, що дійсно може зробити людина, яка не розуміється в тому, як робити, наприклад, лікувальний масаж, так, про який ви говорили, для якого дійсно потрібно мати вже медичну освіту? Ну, найперше, це момент, на який потрібно зважати. Переважна частина нашого населення, коли вона звертається до масажиста, вони звертаються без попередньої підготовки. В якому плані? Тобто, якщо людину дійсно щось гостро турбує, так, і масаж має бути більш лікувального спрямування, то мені здається, що найправильніше спочатку це обстежитися, сходити на консультацію до лікаря. Після того можна записуватися на масаж, якщо лікар уже дає рекомендацію до такого виду додаткової терапії. Тому що не завжди масаж може допомогти людині в даному випадку. Якщо людину турбує гостро якийсь дискомфорт, то тут же питання. І швидше за все, що масаж в даному випадку їй не буде показаний. Тому на це однозначно потрібно зважати. Якщо масажист
звернувся до нього так клієнт із запитом гострого дискомфорту, до прикладу, там в поперековому відділі спини, він одразу пропонує свої послуги, не розібравшись, чи є протипокази в даного клієнта, то це може, звичайно, мати негативні наслідки. Тобто запальний процес може поширюватися і, відповідно, дискомфортні відчуття можуть лише збільшуватися. Ну, це такий мінімальний варіант. Є випадки, коли дійсно були некваліфіковано надані послуги масажу і були досить негативні наслідки в клієнтів. Про це я озвучувати не буду, бо я не дуже володію, власне, такою інформацією. Але це було в різних містах нашої країни, в різний період часу. Ну, тобто, все може бути. Тому однозначно важливо звертати увагу на всі моменти, уточнювати всі деталі. Якщо клієнт вагається, в нього виникають якісь додаткові запитання, він однозначно їх повинен задати. І я завжди кажу, що важливо, якщо у вас якась недовіра, чисто вам майстер не заходить якимись людськими якостями, ви, як клієнт, маєте право відмовитися, перенести запис, так, або прийти одноразово, спробувати техніку масажу, якою володіє спеціаліст, і прийняти рішення працювати з ним надалі, або ж змінити майстра. Чи звернутися, наприклад, до того самого фізичного терапевта, або ж до лікаря. Тобто все ж, якщо людину турбує тривалий час біль у спині, спершу варто звернутися до лікаря, наприклад, невропатолога, наскільки я розумію, тоді вже за рекомендацією лікаря, звісно, шукати масажиста, який володіє лікувальним масажем. Я правильно все зрозумів? Ніби правильно, але хочу уточнити, що біль може носити різний характер. Ага. Тобто, якщо ми говоримо про гострий біль, і він може тривати дійсно короткочасно або тривало, однозначно, консультація в лікаря. Я не боруся працювати з клієнтами, якщо їх турбує щось гостро, бо я розумію, що в організмі є запальний процес. Взаємозв'язок нашого тіла, так і наших внутрішніх органів досить тісний. Інколи турбують насправді хворію, так, внутрішні органи, а симптоматика відгукується нашому тілі. Тобто треба розібратися, чи нам дійсно потрібно допомогти людині працювати з її м'язами, чи можливо це просто відголоски якогось іншого захворювання і насправді не буде зовсім доцільний масаж в тому випадку. Тому потрібно в першу чергу прислухатися до свого організму і не нехтувати профілактичними оглядами у лікаря. З цим зрозуміло. Пропоную далі перейти трішки детальніше, напевно, до різних видів масажу, які ви вже називали. Це косметичний, профілактичний і лікувальний. Почну із косметичного. І з чим тут можна звернутися? В моєму розумінні це ось, коли ти просто хочеш прийти і трішки розслабитися, чи після важкого робочого тижня, чи місяця, чи дня, можливо, хто коли бажає прийти саме на масаж. Чи це не так? Найчастіше люди на сьогодні, власне, це, мені здається, зв'язано із ситуацією в країні, яка, звичайно, склалася, бо потреба зросла в масажах, які носять більше профілактичний характер, і людина приходить і вона озвучить: я просто хочу відпочити. Тобто людину фізично може нічого не турбувати, швидше за все її може турбувати її емоційний стан, так? І масаж може задовільняти потреби не тільки в фізичному задоволенні, там, і знятті симптоматики тілесного характеру, так, а, власне, і задовольняти психічно-емоційний стан, покращувати настрій людини, покращувати загальне самопочуття. Часто в роботі зустрічаються випадки, коли люди нарікають на неміцний, наприклад, сон, так? Або на проблеми із тим, щоб заснути, так? Тривало, не можуть заснути і так далі. То масаж дійсно доволі допомагає в цьому випадку. І тоді одразу таке питання виникає, чи засинали у вас клієнти? Так, бувало. Бувало. Чи це нормально? Мені здається, тому що це хтось може засоромитись через це. Так, дехто там каже: ви знаєте, я щось такий стомлений, можу сьогодні заснути, то там я не знаю, ви мене будіть і так далі. Угу. Але, звичайно, я не буджу клієнта в процесі, коли він заснув. Ми розуміємо, що це така фаза неглибокого сну, так, це поверхневий сон, клієнт ніби тут і зараз, але він розслабився. Це хороший показник. Це значить, що йому комфортно, йому приємно, йому тепло, як і мінімум, навіть даний випадок, так, про холодну пору року, бо якщо в кабінеті невідповідна температура повітря, наприклад, так, вологість і інші моменти, які впливають на сам процес проведення масажу, йому некомфортно, він не може розслабитися. Тобто, коли людина заснула, це один із показників, що все гаразд. Так може, зрештою, і майстер проаналізувати свою роботу. Зазвичай я продовжую проводити сеанс масажу. Якщо мені потрібно, наприклад, попросити клієнта повернутися, лягти на інший бік, я йому це озвучую, ми продовжуємо далі. Я завжди кажу, що все нормально, не хвилюйтеся. Якщо ви заснули, значить, у вас відносно здорова нервова система і з вами все гаразд. І таке буває дійсно доволі часто. І що, власне, цікаво, те, що помічаю я в своїй роботі, частіше засинають все-таки чоловіки, ніж жінки. Ну, не можу це пояснити, але так якось уже складається. Гаразд, тоді до профілактичного масажу що ще можна віднести до того рівня, коли потрібно вже медичний масаж?
Що можна віднести? Це той самий масаж спини, так? Тобто людина хоче прийти, відпочити, або десь там, можливо, в неї є якісь нарікання на самопочуття, гостро нічого не турбує. Не всі, до речі, одразу готові прийти на загальний масаж тіла і оголити там практично все тіло, ми розуміємо, так? Через те, що масаж – це доволі інтимна процедура, тому дехто починає, наприклад, знайомство із масажем саме через масаж спини. Масаж комірцевої зони, відповідно, він може бути як профілактичний, так і лікувальний, якщо скеровує лікар на масаж, бо є в тому потреба. Так, масаж голови може бути профілактичним, але може бути і лікувальним, знову ж таки. Тут є певне розмежування, в залежності від симптоматики, в залежності від запиту клієнта. Гаразд, тоді, напевно, от про вплив одразу на організм, масаж спини, наскільки от, що він дає? Чи він так само зможе допомогти людині розслабитися повністю? Чи все ж таки, так як ви кажете, потрібен масаж загальний всього тіла? Мені здається, це доволі індивідуально, залежить від особливостей даного клієнта. Комусь промасажу ніжки, стопи і все буде гаразд, і можна більше нічого не масажувати. Mm-hmm. Хтось дуже розслабляється під час масажу обличчя. Так? Тобто тут треба спробувати різні варіанти, прислухатися до свого організму, так? І тоді приймати рішення, що кому більше до вподоби. Те, що масаж однозначно, навіть якщо він виконаний локально, тобто не загальний масаж тіла, а масаж суто якоїсь певної ділянки, він має потужний вплив на весь організм, це однозначно. Через те, що масаж покращує як кровообіг в загальному в нашому організмі, так? Тому що ми розуміємо коло кровообігу, замкнута система. Якщо ми покращимо кровообіг навіть на спині, то процес відбувається в загальному по всьому організму. Пришвидшуються обмінні процеси, пришвидшується лімфовідтік. Так? Якщо є схильність до утворення набріків, ми теж безпосередньо навіть за допомогою класичних технік масажу будемо впливати на цей процес. І, відповідно, укріплюється стан імунної системи. За рахунок того, що відбуваються певні біохімічні реакції в нашому організмі. Ми впливаємо через шкіру, через м'язи, фактично, на м'язеву, на нервову, на ендокринну систему і також на інші системи нашого організму. Тобто, потрібно розуміти, що навіть локальний масаж, повторюється, він буде мати позитивний вплив в загальному на весь організм. Якщо, користуючись там косметичним масажем чи профілактичним, як часто його можна робити? Як часто можна приходити на прийом? Рекомендації є різні. Чітко сказати не можу, тому що, знову ж таки, кожен випадок індивідуальний. Я завжди говорю своїм клієнтам, що життя, на жаль, диктує свої умови, як не крути, так? Тому що багато хто працює, ну, такий графік роботи, до прикладу, що вони працюють по зміну, там, тиждень через тиждень, немає можливості пройти регулярно, там, кожен день або через день. Звичайно, якщо є потреба не тільки розслабити тіло, так, а зняти якусь певну симптоматику, то ми однозначно розуміємо, що масажний вплив має бути регулярний. Тобто щодня? Або щодня, або через день. Інколи навіть краще через день. І краще, коли майстер і сам клієнт аналізує своє самопочуття після масажу, тоді він чітко розуміє, так, якщо, наприклад, у нього є ще якісь дискомфортні відчуття, бо, зрозуміло, пішло навантаження на всі системи організму, то, можливо, краще тоді через день працювати для того, аби організм потихеньку звикав до навантажень. А можна і кожен день, якщо людина себе чудово почуває, наприклад, багато хто планує пройти курс масажу в період відпусток. Так? Запланували собі, немає можливості десь поїхати оздоровитися в санаторій, але є можливість ходити, наприклад, до місцевих спеціалістів. Тоді гаразд, маємо 2 тижні часу, можемо працювати з понеділка по п'ятницю, до прикладу, 2 дні вихідних і знову повторити ще 5 сеансів на наступному тижні. І завжди буде такий повноцінний вплив, курсовий. От ви заговорили за курс, власне, скільки тоді він повинен тривати? Теж доволі індивідуально. Раніше вважалося, що той самий масаж спини рекомендований профілактичний. Власне, раз у півроку кожній людині, навіть якщо в неї немає там певних недуг або нарікань на своє самопочуття. Так? Це курс 10 сеансів раз у 6 місяців. Бо масаж спини – це, ну, така основа. Тобто спина – це центр, я рахую, усього. Так? Тобто тут у нас є скупчення певних нейронних зв'язків і так далі. І я кажу, якщо немає можливості промасажувати все тіло, то почніть хоча б із спини. Це однозначно буде мати хороший результат, так? Але якщо ми говоримо про інші види масажу, той самий антицелюлітний масаж, то там вже може бути інша ситуація. Ми можемо зустрічатися рідше, наприклад, 2-3 рази в тиждень з клієнтами, так? І курс буде тривати від 8, до прикладу, 10 сеансів і навіть до 15. Все залежить від того, наскільки виражені моменти в ущільненнях підшкірно-жирового прошарку. Тобто в залежності від того, який вид масажу, з яким типом клієнта ми маємо справу, ми вже будемо індивідуально підбирати, як ми саме працюємо, з якою періодичністю і визначати кількість, власне, сеансів.
І про лікувальний масаж. Ми вже багато про нього поговорили, а єдине питання, яке у мене ще залишилося, чи може дійсно він повністю замінити от лікування, яке призначає лікар? Тому що я знаю випадки, коли людина відмовляється там від різних препаратів, від додаткового огляду безпосередньо в лікаря, але користується нагодою, що от виписали курс масажу і тільки на це сподівається. Чи дійсно от без такого комплексу тільки масаж може допомогти? Чесно кажучи, я б не бралася стверджувати, що масаж може повноцінно замінити комплексне лікування та консервативне. Я особисто притримуюся тієї думки, що найкращі результати дають комплексні підходи. І зрозуміло, є певні моменти, особливості, варто прислухатися до своєї, скажімо, інтуїції, кожен несе... приймає, верніше, свій вибір самостійно, так, і однозначно несе відповідальність за своє рішення. Тобто пацієнт, якщо він прийняв таке рішення, він розуміє і усвідомлює можливі наслідки, так? Якщо він хоче досягнути хорошого результату, і він комунікує тісно із своїм лікуючим лікарем, так, який його консультує, то він має приймати рішення і, враховуючи певні особливості, вирішувати, підходить йому такий момент, так, і чи може він вирішити ту чи іншу недугу за допомогою тільки масажу, або ж краще комплексний підхід. Але якщо ми говоримо про лікувальний масаж, то я ж повторюся, ми не можемо однозначно зразу у будь-якому випадку усім запропонувати масаж. Тому тут треба розуміти, що краще все-таки, на мою думку, спочатку консультації в лікаря, і ми прислухаємося до його рекомендацій. Ми можемо їх скоригувати, ми можемо проконсультуватися з різними іншими спеціалістами, так, порівняти дані, рекомендації. Тоді ми виконуємо їхні вказівки, так, або їх трошечки коригуємо. І після того, коли нам стає по відчуттях, по самопочуттю комфортніше, ми можемо закріплювати результат від даного лікування уже масажем. Можемо працювати паралельно, випадки є різні. Інколи буває, що масаж в гострому періоді тої чи іншої недуги ми не можемо виконувати, але є варіант тайпування, коли ми можемо, наприклад, біль в спині, зняти симптоматику, так, зменшити його вираженість за допомогою накладення певних видів аплікацій. Бо в даному випадку ми не можемо запропонувати клієнтові проведення масажу. Тобто різні є ситуації, потрібно зважати на це. Ми маємо ще декілька запитань з нашого інстаграму, тому що там залишали їх наші глядачі. І ось, власне, почну із першого. З якого віку взагалі потрібно починати робити масаж? Я розумію, це більше стосується діток, так? Бо в дорослому віці... Можливо. Ну, я так собі сприймаю це запитання. В дорослому віці, зрозуміло, ж немає таких там рекомендацій. Починайте з 20 років, там, або після 40 не забувайте приходити на масаж. Або, можливо, це стосується ось цих курсів, про які ви говорили, що кожні півроку. Дивіться, ну тут ситуація така, так само, як і в ліках, так, в інструкції до використання. Зазвичай після 12 років, так, дітей прирівнюють умовно до групи дорослих осіб, так, і тоді вже відповідно йде корекція дозування препарату. Так само і тут. Є різні моменти, тобто масаж, наприклад, дитячий, так, якщо ми починаємо із дитячого періоду говорити про це, то масаж відрізняється в виконанні, в техніці. Для діток від народження до 1 року, далі ми працюємо з дітками в періоді від 1 року до 3 років, техніка знову відрізняється, до 12 років ще буде інша техніка. І після 12 років фактично ми можемо працювати з даною групою населення, як і з дорослими людьми. Якщо говорити про діток новонароджених, це часте запитання, власне, і моїх потенційних клієнтів, так, то батьки питають, якщо все гаразд, так, дитинку нічого не турбує, загальне самопочуття нормальне, дитинка доношена, питань ніяких не виникає, коли ми можемо прийти на профілактичний масаж? То це зазвичай період 1,5-2 місяці після народження, тобто маленьке немовлятко. Я люблю нагадувати батькам про те, що масаж масажом. Звичайно, мама, тато не замінять професійні руки масажиста, але наше життя, воно, власне, все починається із дотику, так? Як би дитинка не була народжена, чи природнім шляхом, чи за допомогою кесаревого розтину, так? Дитинку прикладають або на груди мамі, або татові, чи іншому родичові, так? І вже починається контакт, дотик, так само, як і в масажі. І дуже важливо дитинку розвивати в плані тактильних відчуттів, давати їй можливості оцінювати своє тіло, вивчати його, реагувати на різні подразники. Тобто є дуже багато різних рекомендацій, коли ми самостійно можемо призвичаювати потихеньку дитинку, знайомити її із зовнішнім світом. Ті самі дотики по тілу різними типами тканинки, так, на дотик відчувати, чим відрізняється, так, температура може відрізнятися. Зрозуміло, що коли вже батьки вирішили, прийняли рішення прийти на масаж до спеціаліста, це вже буде мати більш професійний характер. Але мені здається, дуже важливий, власне, масаж в періоді до 1 року.
ринку, так, тому що дітки постійно дуже швидко в цьому періоді ростуть, змінюються, так, вони постійно навчаються новим руховим навичкам, опановують своє тіло. І масаж тут буде не носити лікувальний характер, так, якщо в нас немає призначення від лікаря, але ми можемо профілактично допомогти дитинці оздоровлюватися, так, зміцнювати і м'язовий корсет, і впливати на її рухові навички, формувати відчуття свого тіла, свого сприйняття. То рекомендація для дітей саме, власне, профілактичного масажу можна розпочинати у періоді від 1,5-2 місяців. Може бути, звичайно ж, скерування лікаря, так? Якщо є якісь моменти, які потрібно скерувати. Отут, власне, ще одне питання було щодо дітей. Які особливості, в принципі, дитячого масажу, питає глядачка, і які до нього покази? От тут, власне, які можуть бути покази медичні? І які, може, особливості того, як працювати з дітьми, тому що іноді вони не посидючі, іноді складно так десь там не заснуть, так би мовити, просто, мені здається, на ліжечку, якщо їх там будуть масажувати. Так, особливості роботи із дітками, звичайно, вони відрізняються, так? Якщо ми працюємо з дорослими, ми попросили там клієнта лягти в ту чи іншу позу, і клієнт зазвичай нас чує, розуміє і слухається. З дітками все зовсім по-інакшому працює. Покази найчастіші, з якими, власне, батьки звертаються після рекомендації лікаря на масаж, це або гіпотонус, або гіпертонус, так? Або дисплазія кульшових суглобів. Можуть бути і інші показання. Навіть той самий момент, коли дітки, в яких формується шлунково-кишковий тракт, їх турбують, як ми в народі називаємо, так, коліки, надмірне газоутворення, так? Тобто це все буде показами до проведення масажу. Цей перелік можна розширювати, тому що моментів є багато, які можуть турбувати малятко. І коли буде масаж, власне, доречним. А от щодо особливостей проведення масажу, то зрозуміло, це має бути комфортна для дитини звична атмосфера. Так, це може бути масаж проведений як вдома, де проживає дитинка, так і в кабінеті масажиста. Обов'язковими умовами є відповідна температура повітря, так, відповідна вологість. Перед кожним пацієнтом, перед кожним дитятком, як і перед дорослим, кабінет повинен провітрюватися, зрозуміло, так. Руки масажиста мають бути чистими, мають бути оброблені антисептиком, теплими. Відповідно, має бути підібраний масажний засіб, так, олійка, крем або може бути емолент, якщо в дитинки є схильність до атопічної шкіри, так, або надмірно суха шкіра виявлена у дитинки. І є ще певні особливості, зрозуміло, техніка має бути правильно підібрана. Ми працюємо тільки з дітками в тому випадку, коли і вони себе доволі комфортно почувають, так? Тобто я не практикую працювати з дітками через крик, через плач. У мене, ну, дуже рідко, зрештою, за всі роки практики таке зустрічалося, і я наголошую батькам, якщо от ви бачите зранку, ви прокинулися, ну, щось не склалося, не задався день, то краще той візит перенести. Тут не потрібно йти насильно, так? Тут потрібно прислухатися до дитятка. Важливо ще обрати правильний час для проведення масажу. Тобто це не стільки важливо зранку, там, до обіду або, наприклад, у вечірній час, але важливо розуміти, коли дитинка активніша. Тобто майстер тут підлаштовується під маленького клієнта, а не навпаки. І однозначно дитинка має бути погодована хоча б за хвилин 40, а то 60 до масажу. Тобто не тільки одразу після годування ми приступаємо до проведення масажу, або за 40 хвилин до годування. У ці моменти потрібно озвучити завжди батькам, це майстер зазвичай їм пояснює, повідомляє для того, аби масаж мав тільки приємний результат і був до вподоби юному клієнтові. І останнє питання від глядачів. Чи нормально, коли хрустять суглоби і чи можна ними хрустіти? Не знаю, чому так склалося, але, до речі, саме з цим питанням часто звертаються навіть мої знайомі, вони це озвучують, їх це турбує. Потрібно розуміти, що хрускіт, який виникає в тих чи інших суглобах, він може носити різний характер. Так? Тобто це може бути нормальний фізіологічний звук, який виникає за рахунок особливості роботи суглобово-зв'язкового апарату. Тобто якщо це просто звук під час руху, і немає ніяких дискомфортних відчуттів, то хвилюватися, швидше за все, немає причини. Так? Якщо це звук, який супроводжується якимись дискомфортними відчуттями, больовими відчуттями, так? Або ми не можемо під час руху суглобом повноцінно його там провернути, зробити той чи інший об'єм, значить ми розуміємо, що швидше за все ми маємо справу із якимось запальним процесом, і тоді однозначно потрібно звернутися до спеціаліста. Це або ортопед, або ревматолог, так? Який вже скеровує на додаткові обстеження, і тоді ми будемо розбиратися в даній ситуації і розуміти, що, власне, спричинило і цей звук, і такі дискомфортні відчуття.
Тому не завжди оцей звук, якщо ми, нагадую, себе нормально почуваємо, буде носити якийсь неприємний характер і буде мати якісь негативні наслідки. Бо часто густо те, що я, власне, спостерігаю, люди, чуючи якийсь звук, мимоволі лякаються, перестраховуються і обмежують рух того чи іншого суглоба. А це не є нормально. Тобто рух суглоба має бути повноцінний, так, якщо немає якихось патологій. Ми не повинні себе свідомо обмежувати, щоб не хрустіло, там, вести себе обережно, перестраховуватися, щоб не виникало такого звуку. Гаразд, тоді наступний, напевно, блок питань – це про те, як, в принципі, підготуватися до масажу. І з чого варто почати? Чи потрібно щось вдома, якось своє тіло ще підготувати? Чи там, я не знаю, душ прийняти одразу перед тим? Я ніколи не ходив на масаж, і для мене, так як ви кажете, теж це був би такий досить інтимний процес вперше прийти і оголитися перед, можливо, незнайомою людиною. Це зрозуміло, ви знаєте, тому що ти приходиш до майстра, він швидше за все тобі не знайомий, так? Ти не знаєш, по-перше, який він спеціаліст, що він за людина і так далі. Хтось соромиться свого тіла. От багато і моментів, коли, наприклад, купують подарунковий сертифікат спеціаліста, дарують своїм знайомим, а ті не готові прийти, бо в них ніхто не питав. Вони хвилюються, вони соромляться. Хоча спеціаліст, він, знаєте, ну от як лікар. Тобто це універсальний свого роду солдат, який, в принципі, за нормальних умов не повинен зважати на якісь особливості тілобудови і так далі. Тобто ми не оцінюємо клієнта в будь-якому випадку, зовнішні його якісь характеристики. Ми оцінюємо лише його функціональні характеристики. Так, стан його організму, самопочуття, особливості, покази до проведення масажу. Враховуємо, чи є в нього протипоказання. Щоб заспокоїти клієнта, важливо спочатку, я вже про це говорила, побесідувати з ним, так, розказати, пояснити. Я люблю своїм клієнтам від початку до кінця озвучити, що буде відбуватися. Їм тоді спокійніше, бо вони знають, що приблизно вони можуть очікувати, так? Бо інколи масажисти особливо там не люблять балакати, розпитувати, розказувати, запропонували лягти, клієнти починають щось робити, так? Потім їм, наприклад, треба відволіктися, помити руки, продовжити дану процедуру. А клієнт не розуміє, руки забрали, майстер відійшов, що йому робити? Вставати, лежати, чекати, так? То важливо для того, аби клієнт себе комфортно почував, йому це пояснити, але це вже відповідальність майстра. Клієнт повинен як підготуватися? Якщо це лікувальний масаж, так, то він повинен що з собою? Принести направлення, скерування від лікаря, так? Він може принести якісь результати додаткових проведених обстежень, так? Душ прийняти буде добре, але це є не обов'язковою умовою. Тобто сказати, що якщо ви душ вдома не приймали, я вас сьогодні приймати не буду, ну, це не буде, по-перше, коректно, так? Зазвичай майстер, якщо якісь є особливості проведення того чи іншого виду масажу, повинен це попередньо озвучити, щоб клієнт був до того готовий. Бо дехто думає, наприклад, з дівчат, якщо я там не зробила депіляцію ніжок, то я не піду на антицелюлітний масаж. Це абсолютно ніяким чином не буде впливати на процес і на сам результат, однозначно, так? Якщо це стосується масажу обличчя, дівчата собі думають, ага, тоді краще прийти у вихідний день не нафарбованою. Тут теж це не є зовсім правильно, через те, що однозначно майстер перед проведенням масажу обличчя буде робити демакіяж, навіть якщо клієнт прийшов не нафарбований. Угу. Тому всі ці особливості краще обговорювати детально заздалегідь з майстром, щоб ви собі розуміли, що вам треба з собою, як мінімум, брати. Часто в нас ще що питають? Брати з собою потрібно якийсь рушничок, так, або ще щось. Олійку, можливо, так, ви свою. Можете, звичайно, це запитати, бо є клієнти, які приносять з собою свій масажний засіб, якщо в них, наприклад, є алергічні реакції, так, на якісь певні там масла або інші компоненти, які бувають у складі масажних засобів. Тоді так. Тобто спочатку бесіда чи телефонна розмова, так, чи може бути попередня консультація для того, аби ви прийшли, розпитали, зрозуміли всі моменти і тоді вже відповідно підготувалися до проведення процедури. От, власне, тоді про цей масажний засіб, так, олійку, а як тоді її обумовити, тому що ви говорили, що є декілька варіантів, чи тут клієнт може якось обрати, чи це ви пропонуєте, от, чи може бути без нього? Без нього зараз рідко виконуються такі маніпуляції, якщо ми говоримо про класичні техніки масажу, це вже пережитки минулого, так, коли масаж робили, власне, на суху шкіру. До речі, маляткам можна робити масаж на суху шкіру через те, що в них є зовнішній шар шкіри більш зволожений, так, і він не настільки
ідентичне до нашого, до дорослого типу шкіри. Тому тут ми можемо працювати на суху шкіру, хоча переважно все-таки масажисти використовують спеціальні засоби. Угу. Якщо людина ніколи не була на масажі, вона прийшла, вона не знає, є в неї алергічні реакції на ті чи інші масла, так, або засоби, чи немає, то тоді можна провести алергопробу, так, на засіб. Угу. Майстри зазвичай обирають засоби гіпоалергенні, тобто або якісь мономасла, те саме кокосове очищене масло, так, рафіноване чи не рафіноване, через те, що вони дуже рідко викликають якісь алергічні реакції. Якщо людина раніше уже мала алергічні реакції, навіть не на якісь косметичні засоби, або взагалі вона знає, що в неї там алергічні реакції на якісь там харчові продукти і так далі, то швидше за все в неї може виникнути чутливість до того чи іншого препарату. Тут майстрові потрібно це все проговорити, бути уважним, обережним. Буває таке, що, наприклад, ми працюємо на якомусь масажному засобі, кілька сеансів проводимо, все гаразд, потім на якийсь раз виникають якісь висипання на шкірі. То ми розуміємо, що щось пішло не так. Або засіб надміру накопичується в порах, так, і тоді викликає така реакція на шкірі клієнта. Ось тоді ми або змінюємо засіб, підбираємо інший, зрозуміло, ми можемо запропонувати антигістамінні препарати клієнтів, зробити перерву, поки не пройде це висипання, і продовжувати працювати далі. Тобто варіантів є багато, як ми саме працюємо. Зазвичай це відповідальність майстра – контролювати ці всі моменти, пояснювати, пропонувати. Кожен майстер, звичайно ж, працює на якихось там засобах, які імпонують йому, які він перевірив в роботі, які вже він знає, як вони працюють, які можуть мати наслідки, тому що консистенція так засобу відрізняється того чи іншого, так одні більш розповсюджуються по тілу, стають рідкими, наприклад, досить тічутно, назвемо це простими словами, по тілу. Це не зовсім приємно, наприклад, і спеціалістові працювати на таких засобах, і, відповідно, клієнтові в процесі не зовсім комфортно. Тобто є багато моментів, можна широко про це говорити, так само складники. Є природні натуральні масла, так, а є синтетичні масла. Вони виготовляються різним чином, і, відповідно, вони по-різному можуть впливати на стан нашої шкіри. Якщо ж такий ідеальний варіант, щоб перестрахуватися, то я тоді раджу проводити масаж на основі емолентів. Це група засобів, які не тільки зволожують шкіру, так, які перешкоджають надмірному випаровуванню втраті, тобто вологі нашої клітинки, віддачі зовнішньому середовищу. І ці зазвичай препарати можна придбати в аптеках, і вони дозволені з використання, ну, прямо від народження. Тобто це такі доволі безпечні групи масажних засобів, які можна використовувати що в домашніх умовах, що в масажному кабінеті. І на сам кінець, можливо, зможете мені розповісти, чому варто все ж таки нарешті наважитись прийти на масаж і от відчути і розслаблення, і задоволення, і, можливо, навіть просто заснути під час цієї процедури. Ви знаєте, мені здається, кожній людині має прийти це усвідомлення. Тобто варто прислухатися до свого організму. Кожен дозріває до цього по-своєму. Хтось швидше, хтось довше. Але я рахую, краще один раз пробувати, ніж 100 разів жаліти потім, що не схудив, не зробив, не спробував. Бо часто густо приходять люди старшого віку, які раніше ніколи не мали такого досвіду, і вони кажуть: як шкода, що раніше я не наважилася, так, що не спланувала, не було нагоди і так далі. Бо вони розуміють, наскільки це не тільки приємно, а й корисно. Я дуже дякую вам, пані Тетяно, що відповіли на всі мої запитання. Я сподіваюся, що наші глядачі будуть більш обізнані в питанні масажу і більш підготовлені для того, аби прийти, обрати свого спеціаліста і отримати або ж задоволення, або лікування. Дякую вам. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Нагадаю, у студії телемедицини була масажистка Тетяна Кобак. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, бережіть себе та будьте щасливі!